У рамках виїзного засідання правління Пенсійного фонду України 2 та 3 червня поточного року відбулась презентація роботи управлінь у Житомирській, Вінницькій, Чернівецькій та Хмельницькій областях. Пенсійники Бердичівського об'єднаного управління фонду мали можливість ознайомити присутніх з умовами, які створені для обслуговування громадян з особливими потребами. Також фахівці фонду розповіли колегам про роботу мобільного соціального офісу та організацію виїзних прийомів громадян в установах Державної пенітенціарної служби, які працюють з метою підвищення рівня знань засуджених про права щодо пенсійного забезпечення. Ми безпосередньо знайомимося, як працюють наші колеги, в яких умовах, як вирішуються ті чи інші питання. Я думаю, це є для нас дуже корисним таке спілкування. І тому я хочу подякувати нашим колегам, що дали нам таку можливість поспілкуватися, побачити, як вони працюють. Дійсно, є певні напрацювання. Я думаю, ми про це завтра теж будемо говорити і будемо в наших рішеннях правління враховуватись тим, щоб найкращий досвід завжди у нас поширювався. У Могилів-Подільському об'єднаному управлінні, що на Вінниччині, відбулась презентація роботи прозорого офісу, який в області створений ще у лютому 2010 року. Сьогодні фахівці фронт-офісу працюють у новій програмі призначення та виплати пенсій на базі централізованих інформаційних технологій. Час обслуговування громадян щодо первинного призначення пенсій вдалося скоротити вдвічі. Учасники засідання правління мали можливість переглянути результати моніторингу роботи відділів з обслуговування громадян Вінницького регіону, який проведено з метою розробки єдиних принципів оцінки якості надання послуг відвідувачам фонду. Пенсійники Буковини ділились досвідом управління персоналом, у складі якого вже 2,5 роки працюють практичні психологи. Основною функцією таких фахівців є створення сприятливого морально-психологічного клімату у колективі задля підвищення ефективності праці, робота з відвідувачами, а також з персоналом. Голова правління Пенсійного фонду Олексій Зарудний відзначив, що такий досвід варто впровадити в усіх регіональних управліннях. На базі Кам'янець-Подільського об'єднаного управління фонду в Хмельницькій області уповноваженому президента України з прав людей з інвалідністю Валерію Сушкевичу презентували нову централізовану підсистему призначення і виплати пенсії. Дане впровадження дозволяє отримувати послуги в будь-якому органі пенсійного фонду, незалежно від місця реєстрації громадянина. Окрема голова правління наголосив, що люди з особливими потребами є повноцінними членами нашого суспільства, і ми повинні створити усі умови для них.